Планета кіно. Це щось. Фонограма. Народ, ми з вами у світовій столиці видовищ. Я даю 3 тижні, щоб запустити це шоу. Джонні, тебе тренуватиме найкращий хореограф Океанська. Це незгадно чистий брак. Він зацькобує мене. На пальчикен, рухаємось на пальчикен. Мене, якщо чесно, розбирають серйозні сумніви. Я не здатна на це. А можна я? Усі в захваті! Сакраля не здатна грати. Щезни, клятий! Інтергалактичний монстр! Ну як, я круто? Кошмар. Ви навіть не уявляєте, у що влізли, друже. Вони виповзли із якоїсь свинопасівки. І то є їхнє місце. Друзі, невже це Мурло вкраде наші сподівання? Завсяття! Віра! Оце те, що для вас важливе. Мої вітання! Я щасливий представити наше нове шоу, яке поверне на сцену легендарного Кайла Келловея. Тож піднімайтеся і займайте місця. Нечувана мандрівка от-от почнеться. Може, хтось із вас степ вміє танцювати?